Пенсіонерка Ольга Миколаївна до майбутнього опалювального сезону підготувалася ґрунтовно. Замінила котел і батареї, каже, економія подвійна. Торік за обігрів приватного будинку в 52 квадрати жінці нараховували близько 4 тисяч гривень. Вижити допомогла субсидія, нині ділиться. Додався новий член сім'ї – зять, тож державна допомога опинилася під загрозою. Душа протестує проти всіх цих хрестинок. От, але ну, у нас без виходь. Ми мусимо, тому що дитина захворіє, дорожче нам обійдеться. Чому так дорого? Чому я повинна ось виходити і випрашувати ту субсидію? Хай зроблять нормальні розцінки, вони будуть платити нормально. Розцінки на газ визначає уряд. Протягом літа та осені у ЗМІ з'являлися повідомлення про зростання блакитного палива для населення до 12 гривень за куб. Українцям пояснювали, таку вимогу висунув Міжнародний валютний фонд. Інакше держава не отримає чергового траншу. Я розумію, що це дуже боляче для українських громадян. Траншу від МВФ ми поки що не отримали, а от ціна на газ, скоріш за все, зросте, пояснюють чиновники Хмельницької облдержадміністрації. Це лише питання часу. Було засідання Кабінету міністрів, і джерело з Кабінету міністрів повідомило, що ніби відтермінували підняття ціни на газ до 1 листопада. Водночас посадовець заспокоює, батареї в області увімкнуть вчасно, однак не усюди. Тепло в Шепетівці знову під загрозою. Там йдуть судові баталії і немає ніякої співпраці між міською владою, а також Шепетівка Енергоінвест, тобто цим підприємством, яке надає послуги теплопостачання. Тому питання до цього часу не вирішене. А поки посадовці вирішують долю майбутнього опалювального сезону, громадяни запасаються дровами і розраховують на власні сили. Торік була субсидія, хорошо, газом палилося, а тепер все. Малий в Польщі, то вже субсидій нема. У списку на виліт не лише заробітчани, а й безробітні. Особливо ті, що не стоять на обліку у службі зайнятості. Загалом ж близько 20% хмельницьких родин можуть розраховувати на державну допомогу цієї зими. Якщо це взяти минулі роки, це десь було 52-53% всіх домогосподарств. Зараз, зрозуміло, ці зміни, що були внесені в квітні цього року, вони за собою, якби дещо вони обмежили можливість домогосподарств, враховуючи конкретні обставини того чи іншого господарства, мати право на житлову субсидію. Щотижня до соцзахисту надходить близько 10 тисяч заяв від нових претендентів на державну допомогу. Однак, чи увійдуть вони у список щасливчиків – невідомо, бо у Мінсоцполітики збираються змінити порядок призначення субсидій. Як саме – поки що теж таємниця. Анонсовано, карти розкриють у понеділок під час всеукраїнського селектора. Тобто ми будемо бачити, які це зміни. Поки що ми на сьогодні ми їх не бачимо. Законодавство сьогодні про субсидію таке, щоб взагалі зменшити можливість громадянам повторно звертатися. Тож листи щастя щодо отримання державної допомоги надійдуть не скоро і не усім. Юлія Астафурова, Ігор Павлюк, Олександр Галянт. Підсумки тижня.